Типові українські багатоповерхівки вражають своїм станом. Мешканці нарікають на бездіяльність управляючих компаній. Кажуть, справно сплачують кошти, проте невідомо, куди вони йдуть. Жителі багатоквартирних будинків щодня стикаються з такою проблемою, як комунальні послуги. Точніше, їх повна відсутність або невідповідна якість. Десятками років люди щомісяця сплачують кошти незрозуміло за що. Я плачу кожен місяць регулярно, в мене задовженості нема, коштів нема, смітників нема, бо вбирали нам. Ну а за що ми платимо у цей ЖЕК по 200 гривень? Та я якби не платила, то я б собі сама була вже, хоч я раніше сама за свій счет. Ні ремонт, ні ніч, таке страхопуття, що ужас. Мукачівці кажуть, відстоювати свої права і боротися з бездіяльністю управляючих компаній вже втомилися. Прибирання прибудинкових територій, дератизація, обслуговування будинку згідно договору. Усе це є, однак, на жаль, тільки на папері. Заборгованості в мене взагалі нема. Я як пенсіонерка плачу добросовісно, але ніколи ніякого порядку нема. У мене навіть була моя каналізація, чугунні труби, все, обрізав ЖЕК, і все стікало в підвали. І жити можеш так. За що я маю платити? Я собі не виділю на їду, а уплачу услуги. 185 гривень за квартиру. Можна жити в такому. І куди не зверталися, хоча б дали відповідь, що прийдемо, щось зробимо, нічого. Але коли йти брати гроші, дивляться сперва, чи вплатила людина. А яку послугу вони роблять, то не кажуть. Чимало проблем виникає у будинку з підвалом, де постійно протікають труби, каналізація стікає прямо туди. Обурює людей і ситуація з дахом, який протікає. При інтенсивних опадах втомлюються підставляти відра у квартирах та робити постійні ремонти. Значить, біля під'їзду ніхто не убирається. Як і не убирався, так і не убирається. Ні, ніякого результату немає. У мене по трьохкомнатній квартирі 178 гривень. Я казала той раз, що в середньому двохкомнатна квартира десь 130-182. Наш будинок десь 4 тисячі гривень у місяць повинен платити. Скільки там люди платять, я не знаю, але 4 тисячі в місяць ми платимо. Люди платять по рахунках, а ніяких робіт немає. Таких випадків дуже багато. Юристи ж кажуть, найкращим варіантом є створення ОСББ. Адже змусити управляючі компанії належно виконувати свої обов'язки і справді складно. На даний час боротьба мешканців різних будинків із обслуговуючими компаніями є дуже актуальною, оскільки вони, отримуючи кошти від відповідних мешканців, не виконують свої обов'язки, в тому числі як передбачені законодавством, так і відповідними договорами. Є дійсно методи щодо зобов'язання їх, у тому числі писати скарги, складати відповідні акти, викликати відповідних працівників поліції, якщо справа дійде до такої ситуації. Але як практика показує, найбільш ефективним сьогодні є створення ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Оскільки в даному випадку власники, збираючи відповідні кошти від мешканців, на власний розсуд будуть вирішувати питання, куди їх витрачати, якому порядку і куди вони будуть відправлені. Тому вважаю, що найкраще створити відповідні ОСББ мешканцям, оскільки боротьба з обслуговуючими компаніями це може затягнутися дуже довго, а результати, на жаль, як практика показує, навіть при наявності судових рішень зобов'язати їх дуже тяжко. Вони мотують відсутністю коштів відповідності кваліфікованих працівників, судові справи затягуються, тривають апеляційні, касаційні скарги. Тому найкраще в даних випадках є створення ОСББ. Щодо самих управляючих компаній, то тривалий час в Мукачеві працював ІТВ «Сервіс Плюс». Згідно відкритих даних, проіснував він 8 років і 1 місяць. Чимало нарікань було і на цю компанію, зокрема через бездіяльність. Вже в 2021 році, згідно рішення міської ради, на зміну ІТВ-сервісу з'явилася компанія «Навібуд», засновником якої є Назаренко Андрій В'ячеславович. Серед видалених засновників – Гаваші Дмитро Олегович та Чорномас Ірина Олександрівна. Директором є, як і у попередній компанії, Боднар Мирослав Антонович. Люди сподіваються, що створення нової компанії не є тільки формальною зміною назви. ІТВ-сервіс нічого не робив і ці не будуть. За які послуги вам платити? Ремонт не роблять, підвали затоплені, каналізація і водопровід у жахливому стані. Такі умови у кожній багатоповерхівці. Стіни у плісняві, вода у підвалі, а комунальні послуги потрібно платити. А скільки подібних будинків, під'їздів, за який сервіс ми платимо щомісяця? Дуже багато було зроблено чи не зроблено, але пройшов певний час і, в принципі, прийнято рішення нашими керівництвом нашого міста щодо ліквідації цієї фірми.
постає питання, як можна ліквідувати фірму, яка надавала послуги нашим мешканцям, чи якісно, чи неякісно, це мало вияснити перевірка, як фінансова перевірка, так і перевірка на правильності дій цієї фірми. Тобто, як мінімум, повинна була бути зроблена фінансовий аналіз, а як максимум проведений аудит. Представники нової управляючої компанії пообіцяли прокоментувати все вже в понеділок. Тим часом, нагадаємо, йдеться про десятки мільйонів гривень коштів мукачівців. Наскільки прозорою буде робота підприємства, чи відчують мукачівці переваги чергової компанії і за меж міста? Та чи варто їм сподіватися на краще? Чи не йдеться тут про чергові підтримки між своїми та домовленості? Як кажуть, поживемо, побачимо.